І знову всім привіт, це Let's Play українською, ми граємо разом у Final Station. Продовжуємо проходити цю цікаву гру, минулого разу ми доїхали до третьої станції, і будемо продовжувати нашу подорож. Так. Повертає нас гра на ту станцію, на якій ми завершили. Значить, втратили ми... Точніше, не втратили. Бачите, ми підібрали ось такий секретний вантаж. На жаль, втратили двох людей, які разом з нами їхали, двох солдат. І будемо... Так, пістолета я поки не маю. Опа-опа. Якщо ви добре пам'ятаєте по минулій серії, що в цьому світі відбувається, незрозуміле. Так, щось визвано. От у мене, зрозуміло, нам потрібно добратися до штабу. Але я бачу тут вже якась какабека відбулась. Пусто-пусто. Гроші і форма. Поки гроші підбирали. Опа, круто, в мене є пістоль. Так, тільки без патронів. Ну, побігли. Пташки тікають. Що тут написано? Все про того стража. Тиша. Нікого. Опа. Ні, чувак, в мене нема патронів. Мені потрібні, негайно потрібні патрони. Так. Сьогоднішні маршрути. А нас звати Едвард Джонс. Наш, ось він. Белус 07. Так. Ура. В мене є патрони для пістоля. Славно. Так. Ні, я просто чувак. Окей. Давай, подруга, біжи в потяг. Провода, металолом, одяг і патрони для пістоля. Так, зараз ми тихенько підкрадемось до цього чувачка ззаду і гахнемо його в голову. А, я даже убити не можу. Блін. Підземний якийсь. Блін, 4 патрона. А я й сюди їх не вийду, бачите як. Ну, трошки. О, от і потім паровоза. 26-67. Окей. Гроші, карандашики. Тут пусто. Ну що, побігли тихенько далі. Що, а мені? Дивіться, скільки їх. Мінус один. А! Бачите, стріляти краще все-таки в бошку, тоді принаймні вони вмирають одразу. 6 патронів маємо пістоля. Угу. Тут, як не крути, все ж таки потрібно тинятись туди-сюди. А! Бачите, вони не лазять за мною. Там якісь чуваки. Давайте швиденько пробіжимося вниз. Ого, скільки їх тут. Але тут я бачу, щось є. Там ця чувирла мала. І, по-моєму, більше нічого нема, так? Зрозуміло, більше там пусто. І що, тут теж нічого нема, тільки дарма патрони потратив. Шкода. Ну нічого. Нічого страшного. Побігли назад. Чи ще? Прості ваші матері. Привіт, чувак. Стій. Сам стій. Відіпо, блін. Так, ми підібрали двох пасажирів, але я не знаю, чим їх кормити, чесно кажучи, буде, тому що в мене нічого нема. 2667. 2667. Окей, підійшло. Погнали далі. У мене, бачите, тільки одна жрачка є і все. Більше нічого. Навіть близько нічого нема.
Так, що у нас будем? Нормально, вантаж цілий, їжа от у нас 10. Речка, давайте скрафтимо щось. Я можу скрафтити патрони. Чудно, аптечку можу. Плохо. Щось мені здається, що голодний цей, а ця нездорова. Я бачив у поглядах гри, якось було, що мені потрібна аптечка, кого я маю підлікувати. Цей цілий, дівчина не дуже. Мені потрібна ще їжа. Блін, ну так не хочеться їжу останню віддавати, якщо чесно кажучи, але мені треба чувака довести. Давай, ремонт. Так, що у вас там? Мені потрібно... Як же ж, я бачив реально, от люди проходили гру і якось вони пропонували ці всі речі. Дечки, ближе ноль. Якось це все вдавалося. Якось їм це все... Ми доїхали. Управляйся. Давай. Бачимо. О, ми приїхали. Давай. Біля. Отлично. О, який не люблю собак. Тому. Сподіваюсь, не треба буде по них стріляти. О. Три патрона. Бачите, стрілець можна було взяти. Блін. Забив. Чорт, зачинено. Ого. Таблетки. О, можна буде скрафтити аптечку, сигари, патрони. Блін, як ці штуки висаджують. Так. Зачинно. Значить, треба буде пошукати якийсь білет. О, я кажу білет, ключик треба буде пошукати. Бачиш, як воно вискакує, зараза, блін. Коробки треба вирости. Ти бачиш, чи ні? Нарвався, блін, я. Блін, не висаджуйте його так серйозно. Ні, за собою краще не лишати нікого. Хм. Цікаво, чи випаде звідси щось? Чи ще не місці. Читаємо, що у нас Блін, патронів мало. О, там ще якийсь чувак.
І. Я це не люблю. Ну, почнемо спокійно. Прям я їх чую. Легкі. Чищенка зараза. Блін. Так, трошки невеличкі зоопарки. Так, там купа народа. Отлично, цього разу, бачите, я знаю, як пробиватися. Да шо ж такое, балбес? Бачите чи ні? Нарвався так. Ці пролітаючі листки, це що ще мось так висаджують? Ніби і графіки тут не ахті. Патрони до пістоля. Так, що? А, це ми вже читали. І там стільчик. Тобто можна буде відступити назад. Бенц. Так. Тут тварюка одна біжить, перезарядилась. Тут нічого. А! Я вже і забувся, що там є. Та блядь, блядь. Скотиняки. Ти бачиш ще ні. Ключ від вокзалу, тряпки, залізнична форма. Блін. Ого. Давай, тварюка. Здохни. А патронів у мене, звичайно, галяк. А я нарвався тут на конкретну бригаду, я би сказав. І скільки їх тут? Право клавішо. Ага. Вообще ні. Круто. Не стріляй. За це, так, їм потрібна допомога. Ой, люди, не знаю, кого я зможу тут довести. Ой, не знаю. Щось мені підказує, що взагалі нікого не довезу. Три патрони, скільки нас? Раз, два, три патрони на пістолетах. Розстріляв все? Фу. Візьмем код 7459. Одяг, порох, їжа. Ну все. Тікаємо звідси нафіг. А, 7459. Все, тікаємо звідси, тікаємо. Тікаємо, тому що, блін, нафіг надо. Сам трошки в соплі. Найбільших пасажирів маємо. Давайте побіжимо, подивимося, що з пасажирами. Так, тобі що треба здоров'я? Цього все окей, цю треба покормити, по-друге. Аптечка. Давай, чувак, дамо тобі аптечку. Будь ласка, нема питань, чого. Тепер крафт, бігом крафт. Створити. Одна аптечка. Говорити ні з ким не можемо. Ще й треба ремонтувати потяг. Дівчина, я звичайно розумію. Чувак, я розумію.
Я полечу нужні патрони. Блін, я ж не зможу, де покоробити, нема мене дрони. В мене є жрачка, народ, в мене є жрачка. Я можу покормити дівку. Так, що, чувак, ну що, я ж тобі нічого не бачу. Живи. Головне, щоб ти, блін, не так далеко. Точно не можу. Течка. Їжа. Блін, нічого. Майже. Давай. Чому ти ще дуже жити? Блін. Все. Так. А куди я тримаю? Я звідки знаю, де чортов страж. Давай, потяг, давай, розганяйся. Що в нас? Давайте. Майже, давай. Я вже хочу від вас позбавитися. Ура, я приїхав, народ, я приїхав. Ура. Є. Так. Добрались би до наступної станції. Славно, чудно. І, блін, тут же якась... Щось лежить. Якась гідота. Ще ні? Блін. Що це? Живлення обірване. Зачинено. Так, 24 години відчинено. Я сподіваюся, я не провалюсь. Узнаю ці. О, я шучу, я що казав. Мінус один. Мінус два. Славно. Ну, блін. О, я крутий чувак. Толку мало бачу в мордобоях з цими чудіками. Три патрони. Так, перезарядитися. Тут була ця штука. О, балбес. Ну ладно. Таблетка. Унітаз. Блін. Все. Опа, оце приїхали. Оце зараз буде клад. Їжа є. Так, аптечку краще на себе вибачимо. Тепер мені, друзяки, не дуже весело. Не вкушу. А, можна відбитися, ти бачиш чи ні? Так, Любомарта. Це якась общага. Патрон. О, є патрони. Хух, живем, народ, живем пока. Угу. Бачу, ще ніяка гадота появилась. Броньовані зомбарі.
посаджує, чесно кажучи, блін, такі. Заставляє гра нервувати трошки. Так. Скотиняка така. Патронів все менше і менше. Так само і здоров'я теж в соплі. Так. Да. Блин. Загрызли. Ладно. Патронів 400. Ага, можна бачити берегти патрони. Аби тільки ця тварюка не лізла до мене. Чего так я ще могу? Так, я ще когось підібрав. Та де ж ви всі? То я. Якийсь бомж. Ні, це все, звісно. Письменник. Що це у нас? Тряпки? Патрони. Так, ну патрони хоча б є. Не хочу з тобою воювати. Ключі взяли. Так, славно. Невже я звідси вирвусь? Батарею вставили, тепер працює. Ой, блін. Але ж я не маю. Давайте спробуємо, що вже. 73. 24. Поїхали звідси. Це капець, народ. Це натуральний капець. Я не знаю, чи мені вдасться провести того чувачка. От реально не знаю. Але, блін, це не так-то просто виявляється. Давайте глянемо, наскільки далеко треба їхати. А, тут коротенька станція. Блін, тряпки потрібні. Я відчуваю, що не доїдемо. Ой, не доїдемо. Кажись, жратва. Аптечка. Жратва. Юкаціла. Жратва. Що ти даєш? 140. Жратва. Блін, аптечка. Я не довезу цього чувака, відчуваю. Все. Цей помре. Пусто.
сторону сюди. Це не виживе явно. Жрачки є цього. Живи, я тебе прошу. Виживи. Блін, не виживе. Ця доїде. Ну. Або тільки дуже тяжко. Вдасться, не вдасться. Або хоча б між двох пасажирів, щоб позбавитись вони. Жратва нужна. Що капець. Пройдемо ще цю станцію і все. І досить. Так. Ой, так, що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім патронів, нуль аптечок. Ну, поніслася. Іть. Так, пусто. Ну, дякую. Джон забув код себе вдома, скоро повернусь, якщо це все. Да. І цей пустий. Плюс один. Витрачати. Так. Все, нагадала, називається. Давай. Простите, мой французский. Топайте. Жрачку. Хорошо. Ложка. Написано мені та ложка. Ложка. Нам мені ложка не треба. Так, це якась фабрика явно. Чуваків можна використовувати як бімбу. Дякую за підказки. А я взагалі в соплі. Оце плохо. Оце, блін, плохо. Ага. Блін, не пристрелиш ж. Як з такого виходити? Дивись, ну. Нерви здають.
Я не б упав тобі в голову. Я думаю, що зараз вискочить ще якась тварюка. Ні, ну ти бачиш чи ні? Три патрона. Чувак, три патрона. Ти маєш витратити на це все. Три патрона. Раз, два, три, чотири. Да. Перезарядились. Три патрона лишилось. Чутно. Все. Унітаз взяли. На. То молодець. Я молодець. Майже всі ресурси. Ага. Що долітаючий цей? Так, шановні містер і місіс Вілсон, доводимо до вашого відома, що палювальний датчик на вашому місці буде замінити що це тут. Да, і тут я бачу. Привіт. Я так заб'ю. Так, це хто у нас? Міс Уілсон. Сон з'їлося. Металолом. Добре. Все, добре. Блін, отак от кожні двері відчиває. Так, так, все. О! От вона радіма, що сталося Мішель. Пам'ятаєте, на самій першій станції ми заглядали в лаптоп і бачили таку саму історію. А от така ця от хто. А, ходити нам доведеться низом, зрозумів. Блін. 8 патронів, ну теоретично має вистачити. Ну, друзяки, не пуха, не печера. Ех! Ні? Заліз в бункер і там вже і помер. 92-85. Дякую. Хоч якась тебе користь була. Хача-ча! Тупець. Порох. Ну, можу буде патрони зробити. Так, тепер акуратненько, блін, на аптечок нема, таблеток нема. Я не знаю, як я тут собі виживу. Ах ти зараза. Занервався. Бачиш чи ні? Як з ними тепер? Дві тварі таких, купа тварі таких. Я все-таки звик. Сразу, сходу. Фігась і вмер. Прикинь. До біса вас там. Йому на ящик так. Патронів втратив, звісно. Мерва скільки. Будемо сподіватися, хоч якийсь толк в цьому був. Ого. Ого. Ого-го. Е-е-е. Яких тварей треба перебивати. О. Ага.
два патрона лишилось, капець. Зарезали! Без патронів, без соплей, да, так я і знав, що таки буде. Ладно, пробуємо побідіти. Ого! А ведь не вдасться ничего сделать с этим. Штука. Можно, конечно, оббігти, но это уже справа принципа. Доведеться витратити таблетку. Подивитися, чи не дарма я це робив. Трошки дарма. Було діяти акуратніше, щоб два патрона лишилося, але є дві жертви. Це вже трошки краще. Сідемо звідси, в мене є все. Води є. У мене є все. 92, 85. Пошел вон. Вот такая вона, бачите, вийшла у мене сьогоднішня гра по Final Station. Тікаємо ми з цієї станції, заповненою повністю зомбарями. Тепер головне добратися, хто у нас, що у нас жратва. Чувак, протримайся трішки. Протримайся, протримайся, я тебе зараз покормлю. Покормив. Тепер аптечка. Що таке? Чорт. Крафт. Аптечка. Створити ще. Патрони створити, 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 створити. Далеко? Не дуже. Аптечка. Чувак, тримайся. Тримайся, блін. Я не бачу його. Жратва. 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 Тримайся. Тримайся. Тримайся, сволоч. Тримайся. Слава Богу. Дівка. Я думаю, що повинна витримати. Так.
Живий, живий, більш-менш живий і майже дохло. Давайте, давайте, давай, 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 розганяйся. Давай, давай, розганяйся. Хуже всього через оце все. Хто там? Хочу, хочу поговорити. Ти що? Бачите, в тому, що не зрозуміло, ну як, через оці от постійну біганіну, тут цілий, тут цілий, тут цілий, ова дівчина скоро помре. Майже, майже, давайте, давайте, давайте. Жертви нема, цього нема, блін. Потяг майже здихає. Я не можу ні подивитися, що вони там розмовляють між собою. Дівчинка тримається там, тримається, тримається, блін, тримається, сволоч помре. Помре. Я сподіваюся, хоч трошки до нас потрималось. Дуже просиш і біг, що нам робити. Вже загинула. Жрачки нема. Жрачки нема, подруга, блін. Да, ви шуткуєте. Ні, друзі мої. Це буде на сьогодні все. З мене, чесно кажучи, трошки досить. Що ж, це був Final Station. Гра про чи нашестя зомбі, чи нашестя якихось невідомих звірів, незрозуміло. Дякую всім за перегляд. Це був Let's Play українською по Final Station. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і побачимось наступного разу. Па-па!